У Пасічні знову неспокійно. Чергова спроба призначити нового директора тутешній колектив сприйняв штики. Намагання керівництва Вінницького науково-виробничого центру «Соя», котрому підпорядкована Пасічна, щоразу змінити очільника господарства трудівники називають рейдерськими атаками. І наголошують, Вінницька «Соя» не має жодних підстав втручатися у господарську діяльність Пасічної. Принаймні, так зазначено у статуті останньої. Основними напрямами та видами діяльності підприємства є активне сприяння, слухайте уважно, активне сприяння науковій установі, якій воно підпорядковано, а також іншим науковим установам в роботі з проведення наукових дослідів, виробничої перебірки і впровадження науково-технічних розробок. Тобто, маєлось на увазі, що НВЦ «Соя» впроваджує якісь розробки, а реалізує її вже безпосередньо на нашому підприємстві. І не більше. Натомість Вінницька «Соя» вже неодноразово намагалася призначити свою людину у керівники Пасічної. У березні цього року у господарство Старосинявського району приїздив заступник начальника науково-виробничого центру «Соя» Сергій Сидорчук із черговим наказом про кадрові зміни. Та йому були не раді. На знак протесту працівники перекрили трасу, обіцяли ще й залізницю, якщо вінницьке начальство не припинить заважати роботі Пасічної. Чергова спроба поставити свого керувати дослідним господарством для Вінницького центру кілька днів тому теж завершилася фіаско. Гостей спровадили. Директор підприємства призначається, це пункт 7.5 статуту, призначається на посаду на конкурсній основі. Такого поняття в статуті, як ВО, немає. Але той орган, який призначає на конкурсній основі, той призначає і ВО. Тобто це Національна академія аграрних наук. Ніяка не «Соя». Фактично «Соя» перевищила свої повноваження, тому що вона взагалі не повноважена була призначати керівника. Тож, аби припинити втручання центру «Соя» у роботу Пасічної, колектив і взагалі вирішив позбутися такого підпорядкування. Люди хочуть безпосередньо, без будь-яких фірм-прокладок, працювати з Національною академією аграрних наук України. Під таким рішенням підписалися майже усі працівники Пасічної. Підтримали цю пропозицію і депутати Хмельницької обласної ради, а ще запропонували створити загін самооборони. В даному господарстві там є майнові претензії, є небезпека того, що оскільки підходить час збирання врожаю, які випрацювали ці працівники, є небезпека того, що може бути силове захоплення, забрати урожай, то, що вони напрацювали, в принципі, за цілий рік. Надія Драганчук, Михайло Габрук зі Старосинявського району для інформаційного випуску.